От станьте, станьте перед людьми. Не кричіть, спокійно. Не кричіть, спокійно. Заберіть того Івана. Руки з кишені витягніть. Ви сьогодні хотіли потрапити на... Так, я Тимків Роман Мирославович, директор державного підприємства «Львівський бронетанковий завод». І вчора завершено було рішення суду, завершено рішення суду по тимчасовому відсторонення мене даної посади. І сьогодні, згідно чинного законодавства, я мав плани приступити до виконання службового обов'язку. Ну, як бачите, група людей, скажімо так, чинили мені опір, і внаслідком чого я не зміг попасти. Група колективу. Попасти на територію даного підприємства. Чи нормальна це ситуація, коли колектив абсолютно, ну, я не знаю, скільки тут представників? Ну, колективу. Коли я працював на підприємстві, коли я очолював підприємство, на підприємстві було 960 людей. На даний момент ми точно бачимо, що людей не 960. Відповідно, чиї інтереси відстоюються, ну, життя покаже. 300 робочих. Чи що ви плануєте робити? Тобто, що це буде заповнювати протоколи? Так розумію. Ну, ці факти мають бути зафіксовані, тому що опір і перешкоджання трудовій діяльності – це так само за межами чинного законодавства. Відповідно, далі компетентні органи будуть розбиратися. Наразі ви не будете вже проникати? Намагатися? Ні, просто я вважаю, що тоді, коли я очолював дане підприємство, у нас такої вольготності не було. Якщо врахувати, що це режимне підприємство, якщо врахувати, що Україна перебуває в стані війни, а люди прийшли сюди, покричали і їм зарплату нарахували. Це звичайно. Ви де були 2 роки? 2 роки де були? Ти б взяв автомат і пішов на світ. А вони вам відомі всі ці люди? Це ваші не всі, не всі. Щоб тебе совісті взяти автомат і пішов на світ. Свою совість відчив. Ну, тобто, чому такий контраст? Люди не готові. Я не можу це пояснити, але і руки ви розумієте, що точка зору формується кожного незалежності від, скажімо так, мого бажання, і люди мають своє право на висловлення своєї позиції. Ваш колега так само? Так, заступник він так само був відсторонений, так само він зобов'язаний згідно чинного законодавства приступити до виконання службового. Також. Так, у нього так само закінчилося рішення. Питання, якщо можна. Ви сказали, що закінчилося рішення. Я не розумію, юридичний термін. Закінчилося рішення. Це закінчилося досудове розслідування, і ваші матеріали передали в суд. Повинно бути рішення чи ухвала суду. На даний час у вас є ухвала чи рішення суду на руках, що ви признані невинним. Є у вас така ухвала чи рішення суду? Немає. Немає. Є рішення про відсторонення від посади, яке має чітку часову рамку. Де вказано, що 27 серпня 2018 року. Добре. Все, це є єдине чинне рішення. О! Ну, це вже пройдений етап. Друге питання. Хто направив вас сюди сьогодні на роботу? І на якій основі? На підставі. Мене взагалі-то чинне законодавство направляє. Ні, чинне законодавство. Є вищий орган. Давайте припинимося дискусію, тому що... Ну, тому що ви не маєте відповіді на це. Та ні. Ви не маєте відповіді. Яким... Хто направив, яка ваша вища інстанція, ваші керівники УКОК, оборонпром, Комітет Верховної Ради по обороні, хто вас направив сьогодні на роботу? Зараз скільки ви за місяць, як ви були при владі, скільки ви в танки вивезли? І ви кажете, що було колись, а зараз ви нічого не зробили.
зробив. Нічого, абсолютно. Нічого, ні останка не випустив. Він каже, що зараз війна йде. Ніхто нас не проплачував. Всі люди робочі. Ви розумієте? Він за війну закриваєте. Прийти на завод, от перед яким колективом. Люба, як казали колись, колгоспи, послідав би. Як ви тим людям будете дивитися в очі? От скажіть тому всьому колективу, як ви будете завтра, як ви ставите на робоче місце, як ви їм будете дивитися в очі? От скажіть, будь ласка, що ви їм можете сказати для підтвердження, що ви не винні? Я думаю, що так. Так, ви знаєте, 65 танків ремонтували. Ви розумієте? Ми зараз привикли попередників каяти, і всіх президентів попередників, і Ющенка, і Кучму, і всіх, тому що теперішня влада найкраща. Ми вже бачимо результат. Ну, ви мені одного заводу, лишився один, і той треба знищити.